Електростанція, що не виробляє жодного кіловата енергії, лише споживає її. АЕС, назва якої вже 32 роки завдає жаху всьому світові. До річниці Чорнобильської трагедії наш Сергій Яременко підготував спецпроект «Відлучені». Щодня автор розповідає не про минуле зони відчуження, а про її сьогодення. Сьогодні в ефірі вже друга серія про ЧАЕС. Що кожного дня роблять 4 тисячі атомників станції, яка зупинена іще 2000-го? Заради кого і чого і далі ризикують життям? Дивімося. Посеред лісу ідеальним пагорбом височіє арка. Це об'єкт укриття 2, яким ще 2016-го накрили аварійний четвертий реактор. Нове укриття і досі вводять в експлуатацію. Дуже гарно виглядає об'єкт, коли сходить сонце. Для світу це місце однієї з найстрашніших катастроф в історії людства. Для нього – одна з найвеличніших споруд на планеті. Віктор Поповський працює на станції вже 35 років. Назва його нинішньої посади така ж складна, як і об'єкт, над яким працює. Керівник проєкту огороджувального контуру нового безпечного конфайменту. Віктор пояснює, аби ось цей саркофаг насунули на зруйнований четвертий енергоблок, довелося спорудити спеціальну конструкцію на самому реакторі. І він – один із тих, хто її проєктував. Тут і системи електропостачання, системи вентиляції, інші системи. І всі вони потребують людської уваги. Це робота на десятиріччя. Гроші на «Укриття-2» дав Європейський банк реконструкції та розвитку. Попередній саркофаг, зведений одразу після аварії, був розрахований на 30-40 років експлуатації. Новий має прослужити щонайменше 70. Його ведуть в експлуатацію наприкінці року. Але навіть те, що реактор накрили аркою, зменшило радіаційний фон у 5-7 разів. І нині він тут 128 мікрорентгенів за норми у 20. Коли арка повністю буде введена в експлуатацію, що буде далі? Перш за все, це інфраструктура, це вже будуть наступні етапи. Працівники, які роками зводять укриття, щодня наражаються на радіаційну небезпеку. Усі носять із собою пристрої, що вимірюють дозу отриманого опромінення. Щотижня станційники проходять медичний огляд, мають надбавки за працю на ЧАЕС. Про зарплату говорять неохоче, можливо, через те, що хизуватися нічим. Зарплати в нас достатньо низькі, і зарплатня на київських підприємствах навіть частіше вища, ніж тут. Попри невисоку платню, небезпеку та ризик, Віктор лишається тут, на ЧАЕС. Можливо, тому що в цьому місці, яке у людства асоціюється лише з небезпекою, станційники бачать дещо інше. Ви знаєте, я ніколи не думав, що я це скажу, але тут дуже красиво. Красиво, безумовно красиво. Нам же через радіаційний фон біля арки дозволяють побути лише кілька хвилин. На об'єкті укриття працює щонайменше 1000 людей і ще близько 3000, власне, на атомній електростанції. Графік роботи – 7 годин із перервою на обід. В одну з трьох їдалень йдемо і ми. Всі продукти з Києва – качественні, хороші. Для працівників станції обід коштує недорого, зі знижкою. 28 гривень 66 копійок комплекс стоїть. Для нас усе удвічі дорожче. За обідом атомники говорять здебільшого про роботу. З їхніх розмов особисто я нічого не зрозумів. Тут на електростанції багато речей прийнято називати абревіатурами. Приміром, РБМК – реактор більшої мощності канальний. А ось це – Хаят. Звісно, ця споруда нічого спільного з готелем не має. Хаят – це хранилище отработаного ядерного топлива. Найвідоміша на весь світ абревіатура ЧАЕС – уже 18 років просто абревіатура. Назва «Чорнобильська атомна електростанція» для нинішнього підприємства формальна. Коли 2000 року зупинили останній робочий реактор номер 3, запустили процес виведення ЧАЕС з експлуатації. І цей процес незворотній. Станція вже ніколи не вироблятиме електроенергію, лише споживатиме. Саме туди, на третій енергоблок, що вже не працює, нас ведуть далі.
руками никаких поверхностей не касаться. Если вдруг вы услышите сигнал о какой-то аварийной ситуации... Так и может быть. Все сделано для того, чтобы не было. Нам видають білий спецодяг і ведуть довжелезним коридором. Він майже з кілометр. Уздовж і зупиненого третього, і зруйнованого четвертого реактора. Звісно, до аварійного дорога нам закрита. Стіни коридору оббиті захисним матеріалом жовтого кольору. Тому працівники станції називають його «золотим». Одно із требувань, які пред'являють персоналу, це регулярний замір загрязнення поверхності. Персонал, да? Прижимая вот таким образом руки, может измерить степень загрязнения. А це нічого, що його ще в Радянському Союзі було виготовлено? А он поверку проходить, он используется. На пульт управління третім енергоблоком нас веде Олександр Новиков. На станції він відповідає за безпеку. Нашу розмову одразу починає з наболілого. У побудові інфраструктури для об'єкта укриття брали участь як іноземці, так і українці. Але про щоденний ризик для співвітчизників, які тут працюють, в Україні, каже Олександр, згадують нечасто. Арку хто построїв? Французи. Арка – це всього лише оболочка. Сам, она же должна иметь торцы, как банка, да, пивная. Кто построил? Арку построили в чистом месте, собрали, подняли. Это красиво, это чисто технологическое чудо. А стенка делалась на блоке, на четвертом блоке. И там вот и это делали тоже, это делала украинская фирма. Про них кто-то что-то сказал, про них они герои, они герои. І цим героям часто доводиться стикатися не лише з радіаційним випромінюванням, а ще й з елементарною байдужістю. Іноді навіть із роздратуванням тих, кого станційники захищають від цієї небезпеки. Ти йдеш в больничку, там, і питаєшся там попасть к врачу в не очереди, а тебе в спину бросають, там, я тебе туди не посилав. Попри це, тут мовчки виконують свою небезпечну роботу. Кінцевий термін виведення станції з експлуатації – 2065 рік. І це не означає, що того ж року ЧАЕС і територія навколо неї стануть безпечними та не потребуватимуть нагляду. Період напіврозпаду плутонію – 1000 років. І це лише один з убивчих елементів, що вивільнилися після вибуху. За все приходиться платити. Нам найголовніше – забезпечити рівень безпеки. Это даже не для себя, а для наших детей, внуков, для страны. Вот зона здесь нужно понять честно. Здесь никогда в ближайшие тысячи лет не будут жить люди. Здесь не построят детские садики, здесь не будет водозаборных скважин. Саме тому станційники не можуть мешкати поблизу. Більшість із них щодня їздять на роботу електричкою зі Славутича, міста супутника ЧАЕС. Його збудували одразу після аварії для евакуйованих працівників. І це місто офіційно наймолодше та одне з найкращих в Україні. Тут високий рівень народжуваності, але водночас низька тривалість життя. Не всі станційники дотягують навіть до пенсії. Чим живе єдине місто у світі, де про зупинку Чорнобильської АЕС досі говорять як про трагедію? Вже завтра у наступній серії спецпроекту «Відлучені». Сергій Яременко, Віталій Кікоть, Андрій Шурін, Сергій Севко та Валерія Сезоненко. Програма «Вікна». СТБ.